Нещодавній візит голови центру «Нарконон» Марини Грибанової у Красний Луч наробив багато шуму серед молоді. Майже всі, хто прослухав лекцію жінки на тему згубних звичок, відзначили – вона весела, нестандартна, розважальна та дійсно повчальна. Більше подобалася лекція Грибанової по наркоманії. Вона, власне, як такова, не була, вона не стояла на темі наркоманії, але все-таки вона її коснулася. І коснулася так, що зразу ж всім, хто був в залі, розхотілося прийняти такий цілий. Міські урядовці вирішили, що є пророки і у власній вітчизні. На тему профілактики наркоманії зібрали прес-конференцію, учасниками якої стали молоді активісти з різних навчальних закладів. Посадовці розповіли про свою роботу з профілактики наркоманії і закликали дівчат та хлопців звертатись по допомогу саме до них. Якщо у вас в окруженні є такі люди, які вже употребляють наркотичні вещества і употребляють не один год, то, пожалуйста, сообщите им координаты нашей службы. Мы находимся в бывшей амбулатории Краснолужского машиностроительного завода по улице Заводской проезд 4. Работаем вторник, пятница с 8 до 10. Кроме профилактической работы, которую мы ведем с подростками группы риска, мы также занимаемся тем, что делаем обмен шприцев. Молоді активісти, в свою чергу, запевнили, що і вони не сидять, склавши руки. У школах та інших навчальних закладах проводять роз'яснювальну роботу, малюють стінгазети та усіляко намагаються відволікти товаришів від згубних спокус. Проведення активного вихідного дня в весенній-осінній період. Тобто виїжджає молодь в міст Луганськ, Донецьк, в якісь цирки, там, катки різні під руководством Овсянникова Светлана Анатольевна и Бондаренко Оксаны Васильевны. Ежегодно также проводится анкетирование студентов с целью измерения их относительно опасности употребления наркотиков. Классными руководителями в учебных группах проводятся беседы, диспуты, такие как наркозависимость, наркотики, добровольное самоубийство, влияние наркотиков на умственные способности, вредные привычки или жизнь в свое удовольствие и другие. То, как мы привлекаем людей, то есть своим наглядным примером, даже особо не нужно себя утруждать, что-то кому-то рассказывать, показывать. Люди, видя нас, сами стремятся прийти к нам. Самі ж учасники заходу запевняють, вони сказали наркотикам тверде «ні». Та хто і коли їм це пропонував, вважають за краще не розголошувати. Молча відказався і все. Хто-то предлагав? Были такие согласны? Конечно, были. Много таких случаев было. А где были, Валера? Это школа, тема. Я учусь еще точки, не знаю. Тим, хто має слідкувати і притинати незаконне поширення наркотиків, а саме міліціонерів, на заході не було. Представники міської влади відзначили їх роботу цьому напрямку незадовільною. Тим не менее, що в нас, звісно, недостатньо проводиться робота органами УМВД по виявленню притонів, по виявленню лиц неблагонадежних по наркоманії, і своєчасно не доставляються на лечення к наркологам. То есть еще вопросы есть как и во всей области, так и в нашем городе. Поэтому еще поле деятельности в нашем городе в данном плане есть. Називати ж конкретні результати своєї роботи не стали ні дорослі, ні діти. З вуст учасників прес-конференції ніхто так і не почув, скільки молодих людей вони вберегли від згубних звичок. Може, й завдання такого не було – рахувати врятованих. Підсумком же брифінгу стало рішення продовжувати активну пропаганду здорового способу життя, сподіваючись, що старання не будуть марними. Вікторія Кряти-Гормухін, новини телеканал «Луч».